У зв'язку із суттєвим здорожчанням енергоносіїв та зростанням тарифів на комунальні послуги, кількість бажаючих отримати субсидії в Тернопільській області зросте майже на 40 тисяч. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. На сьогодні субсидіями користуються понад 194 тисячі жителів області. Вперше із заявами щодо оформлення компенсації за житлово-комунальні послуги, з початку цього року до обласних управлінь соцзахисту звернулися 494 сім'ї. Попри те, фахівці стверджують, що з настанням опалювального сезону кількість субсидантів відчутно зросте. Місцеві управління планово перераховують вже призначені субсидії, тобто тим громадянам, яким вже були призначені субсидії на рік, їм перепризначаються субсидії без їхнього звернення. Також відбулися перерахунки на літній опалювальний період, і знову планово буде відбуватися перерахунок на опалювальний період, коли вже новий опалювальний період 2016-2017 років. В управлінні соціального захисту кажуть, що порівняно з попереднім періодом платники комунальних послуг не так активно поспішають оформляти компенсацію. І це пов'язано з виникненням ряду застережень, які не мають під собою реального підґрунтя. Тому, оформляючи субсидії, люди повинні знати наступне. В законі чітко зазначено, що субсидія є безповоротною державною допомогою на оплату житлово-комунальних послуг. Вона повернення не підлягає. Крім того, ця сума нарахованих субсидій на житлово-комунальні, безготівкових, на житлово-комунальні послуги не включається в дохід громадянина. Якщо людина зекономлює, економить житлово-комунальну послугу, наприклад, електроенергію, то ця зекономлена електроенергія може використовуватись на наступні розрахункові періоди. Тобто, а розрахунковий період по житлово-комунальних послугах є місяць. Так само по інших. Багато людей, скажімо, і не платять обов'язкової плати, бо за рахунок економії вони можуть покривати свою обов'язкову плату. Людина, яка не працює, вона має право також на призначення субсидії, тільки їй зараховуються два прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб. Тобто на рівні мінімальної заробітної плати дохід. І субсидія призначається при наявності боргу за житлово-комунальні послуги. Це не є перешкодою для призначення субсидії. Якщо людина, скажімо, не зазначила купівлю 50 тисяч і більше, разову купівлю, і не показала цього, вона просто повертає призначену субсидію. Штрафів ніяких передбачених немає. Депозити і дохід від депозитів не враховуються при призначенні субсидії. Фахівці закликають не зволікати з оформленням державної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг і завчасно звертатися до закладів соціального захисту за місцем проживання.